На Закарпатті студенти-медики вигадали схему складання іспитів. Аби не ходити на екзамен самостійно, вони платили гроші іншим студентам. Ті брали їхні паспорти, клеїли туди свої фото і йшли на іспит замість них. Відповідно, іспит фактично складали одні особи, а юридично бали мали зарахуватися на ім'я інших осіб, тобто діючих студентів університету. В таких діях виявили 20 студентів місцевого університету. Серед таких студентів було чимало іноземців. Помітили фальшиві документи представники центру тестування при Міністерстві охорони здоров'я. Правоохоронці перевіряють, чи не причетні до шахрайства викладачі та адміністрація вишу. Стосовно схеми вже відкрили кримінальне провадження за підробку документів.